Котворю до 74 кілограм. Червоний кут з червоними рукавичками вже на майданчику. Антонюк Анатолій, Житомирська область, спортивний клуб «Сокіл». І синій кут Биковських Андрій, Полтавська область, ДЮСШ номер 2. Вагова до 74 кілограм. І це фінал. Фінал чемпіонату України серед юніорів в розділі «Limited Fight». Ось зразу намагається пішов вперед, да, Толя переводить. Атакувати, хоча, якщо ви пам'ятаєте, на півфінал, то Андрій саме в партері на землі демонстрував свою перевагу, намагається витягнути руку на больовий прийом. Анатолій ударами рук заставляє втратити захват Андрій. Зараз дуже хороша небезпечна ситуація. Раз по раз проходять удари, намагається Толя все одно під градом цих ударів. Він намагається шукати можливості. Бачите, прихопив зараз руки так, там і намагався і трикутник. Ну і вдалося йому змусити арбітра підняти їх в стійку, але будемо відверті, Анатолій був дуже близький до того, щоб програти, тому що грат ударів, причому влучних, розумієте, вони не були там кудись в руки, влучних, Андрій бив спокійно на вибір і влучав. Хороша двійка від Анатолія, Толік пробиває справою в корпус, продовжує йти вперед, Андрій другим номером працює, і тепер віддав, бачите, Андрій віддав таку саму точно двійку. Програв позиційну боротьбу Толя зараз, хоча і входив в ноги, але програв позиційну боротьбу. І ось зараз вже зовсім все навпаки в цьому епізоді. Вже і зараз дуже вигідні позиції. Накручувався Андрій на больовий прийом, на руку. Але не прийшло. Так, контратакував Толя. Бачите, наскільки зосереджений зараз Андрій. В цих двох епізодах Андрій виглядав переважно. І ах, який незручний зараз удар. Да, дуже невдало. Сам собі завдав ушкодження. І навіть і знову валить на себе Толя суперника. Можливо, це такий тактичний хід. Можливо, він знизу атакує якось невідворотньо больовим. Бачите, прихопив, намагається атакувати больовим прийомом на руку. Бере захват зараз Толя. Ліву руку, Андрій суперника. Контратакує. Ви пам'ятаєте, в попередньому поєдинку він в такій ситуації демонстрував рефері, що він контролює поєдинок не здається. Піднялося. Бачите, все-таки Андрій контролює. Спокійно контролює. Навіть під загрозою больового прийому на руку не втрачає холодної голови. Хороша двойка від Толіка в корпус. Ну, поки що Анатолій. І знову клінч, програє позиційну боротьбу в клінчі. Толя, Андрій займає позицію зверху, сідає. Зараз, починає бити. І атака на руку, больовий прийом на руку. Дуже близький зараз Андрій до перемоги. Але за останні секунди добігають першого раунду до закінчення. Захищається Андрій. Ну і тут врятувало його рукавичка. Зняв рукавичку суперник з суперника. І це, в певній мірі врятувало Анатолія, тому що ви бачили, що дуже близький був Андрій, хоча Толя уйшов від, власне, вже такого відкритого больового прийому на руку. Він замкнув позицію, він захищався. Так, він захищався, але захищався з останніх сил. Там Андрій мав можливість дотягнути цей больовий прийом. І продовжується перший раунд. Ну тут же буквально лічені секунди, так, звучить гонг, завершився. Так, навіть на лічених секундах, які залишалися до кінця першого раунду, обидва спортсмени примудрилися такі виконати декілька технічних дій. Ну що ж, малюнок поєдинка приблизно вирівнявся, якщо на перших секундах були обидва спортсмена свіжі і демонстрували більшу різноманітність, то вже ближче до кінця першого раунду Толя атакував, йшов вперед, Андрій перехоплював ініціативу і постійно вигравав позиційну боротьбу. Перший раунд був за Анатолієм. Я не знаю. Ми ж не бачимо. Але ви дивіться, хто був ближче до перемоги больовим прийомом. Розумієте, тут є багато дискусій іде серед бокових суддів, як судити, якісна рахувати? Оцінка, кількісна оцінка, чи рахувати больові прийоми, які проходять.
Я говорю вам зараз не можна. Чи нічого не рахувати, тільки от больовий прийом пройшов, значить він був. Якщо не було больового прийому, значить його не було. По факту, так. Ну якщо не було больового прийому, то що ж тут рахувати? Продовжується. Справа ж не написано, що не поєдинок. Тебе. О, зараз... Як близько був Андрій до перемоги. Зараз з розвороту закриває трикутник. Пресує. Толя зараз опонента намагається вийти з вкрай небезпечного для себе захвату. Однак Андрій ніби не було перерви. Міліметр за міліметром розвиває свій успіх, намагається замкнути. Трикутник переходить на інший больовий прийом. Тут рука, він не може не. Больовий якраз тим... рука може йому допомогти. Закриває такий трикутник, тисне. Вийшли за межами датчика в процесі боротьби. Я маю, що задушливий прийом туди міг прийти, тому що рука була. Задушливий прийом, ну, міг бути, тому що я нагадаю вам поєдинок Карпов Олександр Городецький Герман під час Кубку Буковеля, коли в такій ситуації Герман Городецький задушив. Ну, це дорослі мужики. Так, тут треба тримати, знати техніку. Як то кажуть, недюжину силу для того, щоб задушити в такій ситуації. Так, ну, техніку знати, тут навіть не стільки в силі. Просто... Низький удар Толя, виконав Толя небезпечно по коліну. Важко уявити, що в такій ситуації хтось усне. З цих хлопців. Так, усне зауваження зараз від рефері за небезпечну техніку. Трошки вже Бекфест, двоєчка, хороша втомився, двоєчка Анатолій. Від Андрія. Обидва втомилися, бачите, трошки затягнуті з'явилися. Темп поєдинку впав, так, дві і поміняв, бачите, було перед тим рука-рука, потім рука-нога. Дуже грамотно працює Андрій, дуже грамотно. Розбиває, вийшли за межі майданчика обидва спортсмена. Розбиває по рівням і виконує різні технічні дії. Зараз Анатолій більше виконує роль статиста, як на мене, він тільки захищається. Це втома, наслідки втома. Ну, він в дуже високому темпі провів. Першу половину першого раунду, так. Ну і вже і в другому також знову атака на лоу-кік, та сама атака. Бачите, помилка техніки, коли нога залишається, підхоплює. Ох, як потужно справи, раз, це два, дуже пробиває момент. Андрій. Пробиває Андрій, намагається обійти захист. Замкнув захист зараз Анатолій, не дає обійти гард супернику, шукає можливості обходити. Андрій піднімає зараз рефері обидвох, справедливо піднімає, тому що... Ох, наскільки втомлений Толя, наскільки він втомлений, бачите, наскільки сил віддав. Він вже його просто хитає. 30 секунд, залишилося 30 напевно, секунд. Напевно, зараз Андрію треба піти вперед. Уже поєдинок, це чемпіонський поєдинок, відчайдушно кидається в ноги, коліном дуже потужно б'є Андрій, встигає уйти в сторону, свіжіше. Провалити. Справою проходить удар від Андрія. Ще раз намагається війти в ноги Толя, однак перекриває Андрій. Виграє позиційну боротьбу і знову починає наносити удари. Обходить ноги, уже просто відчайдушно захищається Толя і на цьому лунає гонг. Цікаво, про що зараз думає Толік? Не знаю, про що він думає. Ну, я думаю, що обидва вони думають про чемпіонство, вони думають про медалі. Дивимося повтор. Цікаво, які з епізодів показують нам. Лоу-кік і дуже, тут, звичайно, дуже право, точно. Бачите, зразу раз і човник. Була права, відхилився, хіт ноги. Тому мені здається, що останніх 30 секунд Толік думав про те, щоб вижити. А це якраз той момент, коли на атаку Андрія Толя відійшов в бік і провалив чуть-чуть. То відчуття буквально міліметри. Це, подивіться, зараз це майстерність. Це Толя. Так, Анатолій, він... Надзвичайно втомлений і... Бокові судді і суддя повертає бокові записки до суддів. І що ж буде робити Толік? А це означає, що розділилися, в основний час розділилися думки бокових суддів. І у нас черговий раз, додатковий раунд, одна хвилина. В попередніх, коли були овертайми, то екстратайми, вибачте, мені здавалося, що шанси рівні. Але зараз, мені здається, в Толіка шансів немає. Все залежить від того, як... Який Андрій... характер? Так, от зараз дійсно, Андрій може тільки на морально вольових зараз битись. А зараз характер, дивіться, бачите, вперше за весь поєдинок Андрій програв позиційну боротьбу в клінчі. Все-таки Толя займає верхню позицію, намагається обходити ноги і під час боротьби контратакує Андрій. Я думаю, і зараз раз, два, три, чотири, дуже вражаючі удари. 5, тут в запалі він піднявся. Ну тут вже. От на повторі ви бачите, зараз якраз правою буде удар в голову, той, який пропустив.
який провів Андрій, усне зауваження за перевищення сили удару. На перевищення заборонені технічні дії, за стійків партер в голову заборонено бити. І тут уже не вистачило сил Толіку. У Толіка вистачило на перших 10 секунд. Війшов в клінч, в ноги і в клінч програв позиційну боротьбу. Андрій знаходиться зараз. Він на початку зараз екстра-раунду пішов в ноги, перевернув суперника в партер, але навіть втримати в партері суперника сил в нього вже не було. І далі вже Андрій дуже легко його перевернув його на спину. Я думаю, що в першому раунді це було б нереально, щоб він його так перевернув. Так. Тут просто не але було. Я даю, але треба віддати належне Толіку, тому що щойно дуже близько коліно, удар коліно був. Контратакує на вхід Толя. Немає сил уже щось робити, просто завалює суперника на себе, обходить ногу. Це та ситуація, ногу. Коли є бажання, Андрій, але немає. Дуже потужно, тепер уже з лівою, раз по раз. Ну він відчуває, що суперник. І залишив, і саме в цьому положенні їх застав гонг. Ну що ж, я хотів просто підкреслити, що треба віддати належне характеру Толіка, який ні, з перших секунд... Питань нема. Він за 6 хвилин... Я не казав, що в нього нема характеру, я казав, що в нього нема сил. Нема чим битись. Подивіться зараз дуже цікаво, які очі в Андрія. Наскільки зосереджено. Бачите, по корпусу і голова. Толя, і оцей от удар коліном. Він все-таки задів, не пройшов. Якби він пройшов, там би, конечно. От тоді, я думаю, Толіка вже могли б винести. Безумовно. Він би сам не вийшов з майданчика. Але зараз